Юрій Тищенко, один із постраждалих внаслідок вибуху на полігоні у Гвардійському, помер у лікарні. Я нагадаю, 20 липня на Дніпропетровщині під час навчань вибухнув боєприпас. Військовослужбовці дістали осколкові поранення та опіки. За фактом масового травмування на полігоні у селищі Гвардійському військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. Вбачають порушення правил поводження зі зброєю. За 10 днів розслідування жодної підозрюваної особи у справі не з'явилося. Але тепер через смерть вояка кримінальне провадження, скоріш за все, перекваліфікують. За цей час було проведено 4 оперативних втручання. Ми намагалися відновити цілісність кишечника, внутрішніх органів, але, на жаль, тяжкий стан не дозволила нам врятувати йому життя. Він доставлений був до нас з температурою тіла 24 градуси, з гемоглобіном 40, тобто, незважаючи на всі намагання лікарів на місці, бо він був нетранспортабельний, абсолютно його прооперувати і відновити гемодинаміку, він ще все ж таки до нас ще надходив в стані тяжкого геморагічного шоку. Плюс ушкодження внутрішніх органів, які були в нього, не дали змоги нам врятувати йому життя, на жаль.